Вже традиційно щонайменше раз у місяць волонтер Ольги Мінник проводить веселі свята для дітей. Причому для дітей безкоштовно, а дорослі скидаються, якщо їм сподобалось, грошима на потреби ЗСУ. Цієї п'ятниці на площадці Сіті Квадрата яблуку ніде було впасти. Настільки щільно заповненим виявився майданчик для розваг. Чернігівські аніматори «Червоний» та «Фіолетовий» пропонували в основному рухливі ігри та танці. Дорослі, що спостерігали за своїми чадами і не задіяні в танцях, могли скористатись пересувним буфетом, вибрати біжутерію або зіграти в лотерею. Традиційно на таких програмах звучить і абсолютний хіт літа 2022 року «Червона калина». Причому виконується хором дітьми, що зібралися. І, звичайно, практично через кожні 10 хвилин танцювальна розминка. А я її заспіваю? Да. А вони заспівають? Да. А вони затанцюють? Да. І я затанцюю? Да. І батьки затанцюють? Да. І всі затанцюють? Ну, давай. Я тебе запам'ятав, я тебе завдання буде. Мої калинарі взялися за автомобіль. Купитали в бендер автомобіль. Біч, їздить по дорозі, може і по воді. Прокинувся на тому, катерсу бомбі. І стрибаємо. А саме веселе дійство розпочинається, коли починається свято мильних бульбашок. За завданням аніматорів їх ловлять окремо дівчата. Потім хлопці і дорослі теж не втрачають моменту. І усі разом потім відсвяткували день народження Домініки. Надо ж так, пощастило. А у фіналі завдяки спонсорам аніматори вручили призи найактивнішим учасникам свята. А дорослі скинулись і вийшло, що всі разом нагуляли на 3700 гривень. Ці гроші підуть на потреби ЗСУ. Відмітимо, що свято пройшло під пристальним наглядом поліції та швидкої допомоги.